Перша у Львові жінка-кінолог з'явилася в одній із військових частин Нацгвардії. До того вона працювала перукаркою і майстринею тату. Що підштовхнуло дівчину змінити фах, знає Христина Гашенко. Військова частина Національної гвардії Альона Лігаєва разом зі своїм вихованцем нас зустрічає біля тренувального майданчика. Аксі, поруч. Добрий день. Добрий день. Аксель – бельгійська вівчарка Малінуа. Йому лише рік. Щодня пробігає близько 7 кілометрів. Пес із характером, тож потребує неабиякого тренування, розповідає дівчина. Вони дуже розумні, але запам'ятовують як і якісь хороші команди, так і ваші промахи. Тому тут така справа. І в собаки такий темперамент, що йому треба працювати обов'язково. Він холерик. Потребує дуже багато як фізичних навантажень. Альона Лігаєва за освітою перукар-модельєр. Працювала і майстром тату. Служити в Нацгвардії дівчина не планувала. Оце за неї вирішив Аксель, зізнається Альона. У мене був насправді вибір віддати його. У мене стало таке питання віддати його самого на службу. Або піти разом з ним. Ну, відповідно, це я його взяла. Ні. Поруч. Сидіти. Сидіти. Ні? Ні. Молоді. Хорошо. Це я взяла цю собаку, це був мій вибір. Тобто, ну, надалі я за нього відповідаю. Кілька днів тому дівчина склала присягу. Тепер вона офіційно єдина жінка-кінолог у цій військовій частині Нацгвардії. В кінологів жінок ще не було з часів незалежності. Вона показує хороший приклад, навченість службової собаки. Ну і зараз вона після курсу молодого бійця буде займатися охороною громадського порядку в місті Львові безпосередньо вже зі своєю службовою собакою. Разом із Альоною в цій частині собак тренують 12 військовослужбовців. У кожного свій вихованець. Для тренувань тут спеціальний майданчик із бар'єрами, ямами, лазами та авто для обшуку. Може десь злочинець втікати, там через якісь перешкоди прийти, собака повинна його доганяти. І от це для того ми їх і дресируємо. Буває тяжко дресирувати, бо це є живий організм, і ми не знаємо, що від нього чекати. До нової домівки Аксель ще звикає, тож тренують його на звичному майданчику. Змій? Ка? Хорошо. Коник? Хорошо. Молодець! Ти супер? Лежати. Попереду в Акселя 4 місяці навчань і дресирувальний спецкурс, тож на патрулювання вулиць Альона з ним вийде лише з травня. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.